Вони вправно володіють не лише пером, але й гачком. Представники медіа Прикарпаття зібралися на благодійний турнір з риболовлі. Організували захід Івано-Франківська обласна спілка журналістів та Івано-Франківська організація Українського товариства мисливців і рибалок. Чи клювала риба та у кого був найбільший улов, розкажуть наші журналісти. Дасть раду швидше від всіх. От. Уїхали. Ось на цих ставках сьогодні змагаються 5 команд медійників за найкращий улов. Цьогоріч змагання благодійні, а згодом усі вторговані кошти передадуть на потреби Збройних сил України. Цього року ми вирішили зробити саме ці змагання зі спортивної риболовлі благодійними. І виручені кошти, які сьогодні зберемо під час змагань, передамо нашій колезі Оксані Говері, яка тепер якраз збирає кошти на придбання дронів для військових. Одразу після старту першу рибу спіймала наймолодша учасниця змагань Олександра. Так би хотіла її відпустити, але не можна. Медійники змагалися за найкращий улов та найбільшу спійману рибу. Ловимо на хробачка. Ми закидаємо і чекаємо відповіді від риби. І хто переможе, той, хто більше наловить. Спортивні змагання з риболовлі уже традиційні. Їх вшосте організувала обласна спілка журналістів спільно з обласною організацією Українського товариства мисливців та рибалок. Журналісти знайшли хвилину часу, щоб десь трохи відпочити від своєї буденної праці, яку вони роблять. Аж сьогодні їхня робота, вона, можна сказати, це третій фронт, який сьогодні підтримує духовно, морально бійців, які на передовій. За 4 години найбільше риби вдалося спіймати медійникам із команди «Версії». На другій сходинці – представники обласного телебачення «Галичина», а третє місце – посіли риболови із «Фактів».